За останні 50 років IT-технології невпізнавано змінили навколишній світ. Ми вже себе не мислимо без комп'ютерної техніки та новітніх засобів комунікації. Проте цифрова ера несе людству не тільки користь, а й чимало викликів. Зокрема, з'являються нові хвороби і навіть змінюється скелет людини. Чим можуть бути небезпечні комп'ютери і мобільні телефони? Про це поговоримо сьогодні. Професор Морі з Японського коледжу природничих та гуманітарних наук Університету Ніхон виявив, що у відеогравців, які проводять за грою від 2 до 7 годин на добу, значно погіршується скоординована робота нервової системи та знижуються показники функціонування головного мозку. За статистикою, за 20 років з моменту появи розумних пристроїв зір у людей погіршився на 35%. Серед патологій органів зору, які викликає тривала робота за комп'ютерами та ноутбуками і постійне користування мобільним телефоном, фіксується дисплейна хвороба, синдром сухого ока, кон'юктивіт, міопія, далекозорість, глаукома і навіть сліпота. Більшість вчених та лікарів-гінекологів вважають, що під час вагітності організм жінки стає ще більш вразливим до шкідливого впливу мобільного телефону та комп'ютера. В деяких країнах навіть існує заборона для користування мобілками для вагітних жінок. За статистикою, з вини водіїв, які говорять по телефону під час руху, ДТП трапляються у 4 рази частіше. В незалежності від того, чи вільні руки у водія. Просто під час бесіди знижується концентрація уваги, особливо якщо зміст бесіди нервує людину. Якщо ж водій пише смс, ризик аварії збільшується у 6 разів. Мобільний телефон – місце скупчення мікробів, які викликають хвороби. Вчені встановили, що кількість мікроорганізмів, які живуть на поверхні смартфона, в 5 разів перевищує мікрофлору на сидінні унітазу в громадській вбиральні. Тож, щоб не захворіти, варто дбати про чистоту не тільки своїх рук, а й свого телефона. Зараз важко уявити собі людину без персонального комп'ютера чи планшета, а особливо без мобільного телефона. Ми віддаємо цим пристроям велетенську кількість часу, але мало хто розуміє, як саме вони діють на наш організм. Чи дійсно шкідливим є їхнє випромінювання? Чи насправді змінюється анатомія людини, як про це говорять деякі спеціалісти? Які взагалі ризики несуть технології для здоров'я людини? Згадайте себе на відпочинку десь на морі, коли яскраве сонце. І ви розумієте, що сонце – це корисно. Але коли ви починаєте з ним зловживати, що відбувається? Перше можна загоріти. Загоріти. Да, очі втомлюються, хочеться їх прикрити чимось. От дивіться. І наша шкіра має рецептори, які реагують на цей подразник. Це холодові, больові і теплові рецептори. У нашого мозку таких рецепторів немає. І все, що його подразнює, ми не звертаємо на це уваги, бо воно не болить, але воно може руйнувати і завдавати шкоду. Але інколи буває таке відчуття, що ніби мозок твій плавиться. Навіть якщо перечитаєш багато книжок, може виникати в людини і дезорієнтація, і навіть нудити може. Відкриваєш книжку, дивишся на букви, і тебе вже нудить від них. Таке навіть теж буває. Це теж реакція мозку. Це реакція мозку. Але реакція мозку на подразник, який світиться вам у очі з невеликої відстані, коли там переглядання тік-току безкінечне, якщо це не праця. Як у шкірі виникає набряк від опіку сонячного, так само викликає набряк і у головного мозку. І від цього і порушується сон, і людина становиться дратівливою, і вона втрачає здатність працювати на 100%. Вона становиться кволою. Оце психічне перенавантаження приводить до самих різних наслідків. Тому який вихід? Відмовитись, не робити, не дивитися, якщо людина працює за комп'ютером, якщо її професія пов'язана з цим. Це потрібно, але треба певна гігієна роботи за комп'ютером чи за ноутбуком, і це дасть здатність і час мозку відпочити від цих навантажень. Скільки, наприклад, часу ну, доросла людина, дитина, це, я так розумію, різний час, да? Людина може собі дозволити працювати із такими пристроями. Ну, сказати, що якщо у вас 8-годинна робота і ви повинні сидіти за комп'ютером, якісь звіти робити або малювати щось, якщо це дизайн, у вас є робочі години, які ви відпрацьовуєте. Але треба робити перерви. Є таке правило 20-20-20. Що мається, ну, це американське дослідження проводили, і це науково обґрунтовано, що якщо людина себе буде так поводити, то навантаження на мозок знижується до певної границі, і людина більш ефективна. 20 – це 20 хвилин. Кожні 20 хвилин потрібно робити перерву. Друга 20 – це 20 секунд. Це ж небагато. Треба відривати себе від монітору, від те, що подразнює око і подразнює головний мозок. І третє – 20 спостерігати об'єкти на відстані 20 футів. 20 футів, щоб для нас було зрозуміло, це десь близько 6 метрів і далі. Тобто спостерігати об'єкти. Ну, у кожного, я так вважаю, що у кожного є вікно. Відкрити вікно і дивитись, що там відбувається. Чим далі, тим проще. Тоді напруження на око знімається, знімається таким чином вплив на головний мозок. Ще раз, 20-20-20. Кожні 20 хвилин, 20-секундна пауза і спостерігання об'єктів на відстані 6 або більше метрів. Тобто всього 20 секунд цього досить, так? Вистачає, але робити перерву кожні 20 хвилин. Тоді не так напруження. Тричі на годину. А як, наприклад, щодо дитини, да? Можна з дитиною домовитись, що кількість годин за гаджетом повинна дорівнювати кількості годин прогулянок на свіжому повітрі, на природі. Поняття «комп'ютерна залежність» було сформоване в 90-х роках минулого століття. Психологи вважають її своєрідним різновидом емоційної наркоманії. Сьогодні комп'ютерну залежність виявляють навіть у 6-річних дітей, хоча найбільше вона розповсюджена серед підлітків. Причому на одну залежну дівчинку припадає 10 залежних хлопчаків. Саме психологічні проблеми починаються з наших молодших дітей, да, дошкільного віку, дошкільнята наші молодші, тому що вони більш увагу приділяють гаджетам. Тобто дитина повинна розвиватися, моторика, мислення, все це взаємодія з зовнішнім світом. Коли дитина цілий день має в руках тільки телефон, то згідно цьому вона не робить певні рухи. Це малорухомість, це порушення серцевого обігу. Так? І згідно цьому розвиток дитини заторможується. Саме такий перегляд інформації, да, пошук інформації, все це впливає такий іскусственний, да, такий наш дофамін. Ми повинні його бачити, відчувати, радітись якихось емоцій. А коли людина просто дивиться, да, вона не робить ніяких рухів, ніяких там дій для того, щоб досягти певної, да, емоційної реакції, а просто переглядає, читає, грає в якусь гру, тобто вона отримує цей дофамін. А дофамін, він має певну кількість, тобто він не обмежений. І ми свій мозок перенавантажуємо, і він виснажується, перестає просто давати нам той дофамін. І тоді вже стає проблема, коли це є вже апатія, а потім і депресія. З цим таким, це гостре таке вже причина того, що потрібно вже зменшити або взагалі забрати у дитини саме або гаджет, або комп'ютер, або мобільний телефон. Тобто ця велика кількість депресій, які ми зараз маємо, по суті, це пов'язано саме з цим? Це пов'язано саме з цим, да, тому що ми отримуємо це задоволення не тим методом, не тим способом, яким ми повинні. Да, тому що людина, вона, особливо дитина, да, ми ще зараз кажемо про дітей. Зараз діти живуть дуже складний час, починаючи з ковіду, да, коли певні рамки заборонення. Зараз війна взагалі-то, да, руху мало, спілкування з соціумом, однолітками. І діти знаходяться проходять таке собі спілкування у соцмережах. Дитина уходить від реального світу. І повернути його вже в реалії, робити щось дійсно потрібне для неї, вона вже розуміє, а навіщо це мені потрібно, коли я і так, в принципі, добре спілкуюсь, добре проводжу час, отримую якесь задоволення. Тому це є вже така певна проблема, яка вже стосується і психологічного стану дитини, тому що коли ми забираємо телефони або комп'ютери, обмежуємо, дитина стає роздратованою, агресія, істерика, апатія, відмова від їжі. Тобто це вже такі дійсно вагомі причини, що потрібна вже і психологічна, а в інколи навіть психіатрична допомога. Взагалі важко коригуються оці стани? Важко, так, важко, тому що мозок виробив певну таку собі інтеграцію, як мені це робити. Така певна зона комфорту, так? А зараз потрібно щось змінити. І чим старша дитина, тим це буде робити важче. Щоб зменшити негативний вплив комп'ютера та мобільного телефона на здоров'я дитини, треба дотримуватись певних правил. Не накладати повну заборону на контакт дитини з комп'ютером чи телефоном, адже заборонений плід солодкий. Не рекомендується знайомити дитину з технікою раніше 6 років. Насамперед, варто розказати дитині, чому комп'ютер чи мобільний телефон можуть бути небезпечними. Треба взяти під контроль час спілкування з технікою і суворо фіксувати хвилини. Чим менша дитина, тим менше часу вона має проводити з гаджетами. Заняття мають тривати не більше 15 хвилин на день. В цей день рекомендують виключити перегляд навіть дитячих передач по телебаченню. Старшокласники без шкоди для здоров'я можуть сидіти за комп'ютером не більше години. Триваліша робота вимагає 15-хвилинних перерв та провітрювання приміщення через кожні півгодини. Треба привчити дитину не носити мобільний телефон у кишенях та не залишати його біля себе під час відпочинку. Під час розмови користуватися дротовими навушниками чи гучним зв'язком. Не тримати телефон біля вуха в момент виклику, під час максимального випромінення, коли встановлюється зв'язок із оператором. Підносити його до голови тільки коли на іншому кінці дроту вже взяли слухавку. Спілкуватися телефоном мінімально, краще за допомогою текстових повідомлень. Зараз залежність мають майже всі. Навіть інколи за собою помічали такі, коли ти постійно щось серфиш, якісь інформації, якісь новини, але потім 100% ти відчуваєш себе дуже втомленою, виснаженою, тому що мозок перенавантажується цією кількістю інформації. Він не очікує стільки кількості інформації, тому намагайтесь, ми рекомендуємо нашим людям робити таку гігієну інформаційну. Це саме коли ви відкладаєте телефон 1-2 години, ставите собі таймер, подивилися півгодини, запікав, убрали, зробили там 15-20. Тому що ми не помічаємо, коли ми це листаємо, ми читаємо, щось таке робимо, працюємо там за ноутбуками, по комп'ютерам. Ми не помічаємо, як час впливає. Потім вже коли, трошки засидівши, щось, глазки, очі там болять, або щось там таке відчуття, вже тіло тобі дає знати, ти щось робиш не так. Тому допомагати самому собі, помічати це і вже такі певні висновки робити, сказати, признати це, тому що інколи ні, це не про мене. Я признаю, що це про мене, тому що я відчуваю цю проблему. І намагайтеся теж перед сном не дивитися телефони. Тобто ліжко – це місце тільки для сну. Не беріть з собою телефони. Бо починаєте вироботку мелатоніна, а ви своїм дивитесь на екранчик, світло, і все порушується, і ви потім не можете заснути. І теж стосовно електромагнітного полю, не заряджати телефон поряд з собою. Всі такі предмети, пауербанки, вимикати Wi-Fi, за змогою, звісно. Такі рекомендації. Подітись від цього ми нікуди не зможемо. Вже весь світ цим обгорнений, так? Ми до цього звикли, і ми в цих радіохвилях ми живемо. І зараз Wi-Fi зони, ви вийдете з однієї і попадете в другу. Як цього, уникнути не можемо. Уникнути неможливо, але є, так звані біологічно активні речовини, добавки, які може людина вживати і бути більш… стійкою до цього, так? Так. А що це за добавки такі? Що це за рослини? Це рослинні якісь компоненти чи щось? Чи рослинні компоненти, чи риб'ячий жир знають всі. Угу. Очищує судини, покращує кровообіг, робить судини більш еластичними. Угу. Я, наприклад, можу назвати препарати, які в своєму складі знаходяться ашваганха. Це трава з Індостану, у нас в нашій місцевості вона не росте. Вона налаштовує електричну активність головного мозку, і тоді ліве, праве півкулі працюють між собою злагоджено. І людина більш становиться продуктивною. Наразі можна це пропонувати людям, хто багато працює за комп'ютером у своїй професії. Угу. Але ж це треба, напевне, якесь дозування цієї трави. Знову ж таки, ви кажете, вона в нас не росте. Вона є стандартизована, продається в аптеках. Це як препарати, біологічні активні добавки, як лікарські засоби, воно є в свободному доступі. Ага, тобто, в принципі, людина може звернутися до свого сімейного лікаря, і він їй призначить? Він їй призначить. Угу. Профілактика. Профілактику ніхто ще не відміняв. А що ще є в профілактиці? Які ще, можливо, засоби? З водою всі знайомі. Угу. Це і додасть бадьорості, і покращить і колір, і тургор шкіри, а крім цього, це дасть переключення на інші види діяльності. Тобто холодна вода набирається у долоні, і ця вода кидається собі в обличчя. Не вмивання, а от іменно кидання – це дуже міцний антистресовий захід. Якщо перед гаджетом це все мерехтить, яка б там картинки кольорові, це вплив на головний мозк. Якщо час, який людина приділяє, великий, виникають подразнення головного мозку. От на прикладі, як у шкіри, там може викликати набряк, щоб з цього перевімкнутись. Кидання прохолодної води собі в обличчя дозволяє зняти цю стресову напругу і переключитись, перевімкнутись на інші справи. Щоб уникнути комп'ютерного передозування, треба максимально урізноманітнювати коло інтересів та занять – і власних, і своєї дитини. Це можуть бути заняття спортом чи музикою, і взагалі будь-яке захоплююче і корисне хобі. Кожна дитина має мати коло своїх домашніх обов'язків – допомогу по дому, прогулянки та заняття із братами та сестрами, домашніми улюбленцями, догляд за домашніми рослинами та тваринами. Важливо проводити з дітьми вихідні дні, влаштовувати родинні подорожі за місто чи на цікаві екскурсії. Час від часу у стрічках новин ми зустрічаємо такі повідомлення. Блискавка вбила людину, яка говорила по мобілці, або вибухнув акумулятор мобільного телефона, чи стався скандал серед дослідників канцерогенного потенціалу радіовипромінювання. Ці новини нас лякають, бо ми не можемо змінити світ, в якому живемо, але ми можемо зробити більш безпечним навколишній простір. Бережіть себе і ходіть здорові!